У Верховній Раді планують створити тимчасову слідчу комісію, яка має вивчити критичну ситуацію на енергоринку. Адже Україна під загрозою віялових відключень через те, що на ТЕС критично малі запаси вугілля. І при тому енергомонополіст у розпал опалювального сезону відключає енергоблоки на ремонт. Це схоже на шантаж, кажуть у Нацкомісії з регулювання тарифів на електроенергію і проводять розслідування. На енергоринку країни нова криза. На вітчизняних ТЕС рекордно малі запаси вугілля. Бракує понад мільйон тонн. Його в 2,5 рази менше, ніж було на складах торік. Це найнижчий показник за всю історію незалежної України. На додачу ще одна проблема. У найскладніший для галузі час один за одним на аварійний ремонт вимикають енергоблоки ТЕС. Лише сьогодні зупинили 4, тож не працює уже 17. Причому абсолютна більшість з них належить приватному монополісту. Ситуація критична. Є загроза аварії в енергосистемі та віялових відключень. Щоб цього не допустити, електрику доводиться імпортувати з Росії та Білорусі. Нам потрібно якраз зробити так, щоб ми наперед розвивали свою систему, щоб не було такого, як цієї зими, коли ми вимушено брали електроенергію з Білорусі і навіть деякі дні з Росії. Нова криза – наслідок бездарної політики попереднього керівництва Міненерго. Попереднє керівництво Міністерства енергетики, виконуючи обов'язки, попередні не спланували грамотно, а можливо навіть варто сказати бездарно спланували, ремонтну роботу атомних блоків енергоатому. А теплова генерація зірвала план накопичення вугілля, при цьому терміни ремонту енергоблоків свідомо перенесли на опалювальний сезон, чим ситуацію лише погіршили. Було велике використання вугілля станціями теплової генерації, вони вугілля спрацювали, конвертували його в електроенергію, отримали гроші, а нового вугілля не закупили. І ми можемо стверджувати, що вже з кінця грудня було порушення правил ліцензійних умов, тому що ліцензійні умови говорять, що мінімальні запаси вугілля мають дотримуватися. А в нас вже в кінці грудня вони не дотримувалися, і в січні вони також не дотримувалися. У ДТЕК виправдовуються. Проблема виникла начебто через брак коштів. Та цьому не вірять голова НКРЕКП Валерій Тарасюк. Несподівані відключення на ТЕС, які самі планують свої ремонти, схожі на шантаж. Тож комісія проводить перевірку. Ми проаналізуємо, чому приватні компанії, яким НЕК «Укренерго», як системний оператор, дає команди підняти, припустимо, блоки, в них немає вугілля і вони не хочуть палити дорогий газ, вони раптом випадають в ремонт. Центренерго, ми врахуємо те, що Центренерго, таких дій ми не помічаємо, воно працює і допомагає системі. З допомогою шантажу компанії намагаються виторгувати вищий тариф на електроенергію, вважає нардеп Андрій Жупанин. І тому пропонує створити парламентську слідчу комісію, яка б усе це розслідувала. Перше, розібратися в причинах низьких запасів вугілля на складах теплоелектростанцій, а також в об'єктивності виходу блоків теплоелектростанцій в ремонт. Не може бути так, щоб якась будь-чия незалежна власників монополія шантажувала всю країну. Також депутат пропонує звернутися до антимонопольного комітету, щоб той перевірив, чи спричинила кризу змова учасників ринку, які просто хочуть заробити. Віктор Сорока, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.